Хокеїстам лого, вболівальникам перемога. Благодійний фонд Бориса Колеснікова продовжує розвивати спорт Донбасу. Цього разу оголошує конкурс на кращий лого хокейного клубу «Маріуполь». Тогоріч президент фонду заснував у столиці Приазов'я нову базу для хокеїстів – сучасний спорткомплекс. Та поки його будують, спортсменам потрібна фірмова емблема. Створити ескізи закликають усіх охочих. Бажано використати чорний та червоний кольори. Малюнки треба подати в електронному вигляді разом з реєстраційною формою. Заявку подати та описати свою ідею можна на сайті благодійного фонду до 6 травня. Я рад сообщити болельщикам хокея, що фонд об'являє конкурс на лучший логотип для нового хокейного клуба із Маріуполя. Прошу всіх юних і не дуже болельщиків прийняти участь в конкурсі своїх земляків, особливо це стосується маріупольців, щоб, як ви вважаєте, має виглядати клуб хокейний з Маріуполя, цвіта клуба і, звісно, сам логотип. Всі умови в соціальних сетях і на сайті фонду. Переможця серед 10 найкращих обиратимуть уболівальники на сторінці фонду з 7 по 16 травня. А вже 17-го підіб'ють підсумки. Та в результаті переможуть усі, переконаний очільник фонду Борис Колесніков. Хокеїсти отримають новий символ. Його автор – 50 тисяч гривень. Ще два конкурсанти з найбільшою кількістю голосів – по 25 та 15 тисяч гривень відповідно. Для решти учасників це неоцінений досвід та змога продемонструвати свої таланти тисячам людей. Окрім спорту, благодійний фонд Колеснікова реалізує в Донецькому регіоні освітні програми для студентів та школярів. Завдяки фонду майбутні фахівці харчової галузі Донеччини мають змогу відвідати у Костянтинівці сучасну школу кухарського мистецтва. А незабаром зможуть безкоштовно отримати водійські посвідчення у новій автошколі. На часі і соціальні проекти – допомога дітям та літнім людям.